Українців закликають говорити німецькою, а от німців навпаки вчитимуть української мови. Такі амбітні плани мають організатори українсько-німецького року мов. Він стартує вже за лічені дні. Що ж чекає на нас, як будемо пізнавати мову Гьоте і Кафки, можемо розпитати просто зараз у Бети Кьолер, директорки Гьоте-інституту в Україні і перекладача Михайла Юрченка. Доброго вам ранку, дякуємо, що завітали до нашої студії. Тож, для початку хочемо вас запитати про те, як взагалі виникла ідея створити такий спільно україно-німецький мовний проект. Wie entstand so eine Idee, solch ein gemeinsames ukrainisch-deutsches Projekt auf die Beine zu stellen? Wir haben in diesem Jahr 25 Jahre deutsch-ukrainische diplomatische Beziehungen und in diesem Rahmen haben die beiden Außenminister von Deutschland und der Ukraine beschlossen, das unter anderem und als Highlight mit einem deutsch-ukrainischen Sprachenjahr zu feiern. В цьому році ми відзначаємо 25 років встановлення дипломатичних відносин між Німеччиною та Україною, тому міністри закордонних справ обох країн вирішили, зокрема, відзначити це як один із головних подій, саме таким способом організувавши такий мовний рік. Які будуть основні тематичні напрями проєкту загалом? Thematische Schwerpunkte des Projektes ja, insgesamt? Ja, natürlich ist der thematische Schwerpunkt Sprachenjahr bedeutet, wir möchten fördern, dass noch mehr Kinder, Jugendliche und Erwachsene hier in der Ukraine Lust bekommen, Deutsch zu lernen oder ihre Deutschkenntnisse zu verbessern. Und wir möchten natürlich in Deutschland auch die ukrainische Sprache und die Ukraine allgemein bewerben und etwas bekannter machen, denn wir Deutsche, und Deutsch ist ja hier in der Ukraine sehr populär, aber umgekehrt ist natürlich noch ein Informationsdefizit in Deutschland oft da über die Ukraine und vor allem über die ukrainische Sprache. Ну, звичайно ж, коли говоримо про рік мов, то основним тематичним напрямком є мова. Це підтримка, сприяння вивченню німецької мови в Україні, щоб діти, молодь, дорослі люди вивчали або знайомились, або покращували свої знання з німецької мови. З іншого боку, це знайомство людей у Німеччині з Україною, з українською мовою, оскільки німецька мова в Україні є досить популярною, натомість є певний дефіцит в цьому напрямку стосовно української мови України в Німеччині. Урочистий старт українсько-німецькому проєкту дасть фестиваль мови і культури, який відбудеться у нас в Києві. Яку програму плануєте? Das Programm des Festivals, des Auftaktfestivals in Kiew. Ja, wir starten nächste Woche am Samstag und am Sonntag hier in Kiew am Kontraktowa Ploschtscha mit einem 2-Tage-Festival für kleine Kinder, für Erwachsene, für alle. Und ich kann ja mal ein paar Highlights vorstellen aus diesem Programm. Отже, ми розпочнемо наступних вихідних, в суботу та неділю, з таким великим фестивалем на Контрактовій площі у Києві. І я, звичайно ж, цей фестиваль, він розрахований як на маленьких діточок, так і на дорослих людей, тобто для всіх. І я залюбки представлю основні події цього фестивалю зараз. Wir haben am Samstag und am Sonntagabend immer ab 19 Uhr jeweils 2 Bands, eine aus Deutschland und eine aus der Ukraine, damit auch dieser Dialog noch einmal klar wird. Und wir haben am Samstagabend aus Deutschland Kellerkommando. Die machen eine Musik, die etwas mit bayerischer Folklore und ganz modernem Rock und Pop zu tun hat. Отже, кожного дня, в суботу та неділю о 19-й годині відбудуться музичні концерти. І кожного дня це буде виступати німецький гурт та український гурт. Тобто, знову ж таки, мета, щоб відбувся цей діалог. І якщо говорити про суботу, то виступатиме німецький гурт «Келлер Команда», який представить суміш баварського фолку з рок- та поп-мотивами. А, до речі, також ви плануєте відкрити цифровий дитячий університет. Що це таке? Звучить цікаво.
digitale Kinderunion. Klingt interessant, was ist das? Ja, wir haben ein Projekt beim Goethe-Institut laufen, hier und in anderen Ländern, das sich damit beschäftigt, dass Kinder so wissensdurstig sind und auch mittlerweile mit dem Computer, mit dem Internet sich dieses Wissen beschaffen. Und wir unterstützen das durch ein richtiges kleines Studium, was wir Kindern anbieten, ja, so im Alter von 10 bis 14 Jahren. Так, це проєкт, який триває в Гете-інституті тут і в інших країнах, розрахований на дітей, у яких є потреба знань, які вміють вже поводитися з комп'ютером, з інтернетом. І ми підтримуємо це такою навчальною програмою для дітей з 10 до 15 років. Die Vorträge sind alle auch ins Ukrainische übersetzt, also man muss nicht Deutsch können, um daran teilzunehmen. Und wir starten das Ganze ab Oktober. Wir werden also Mitte Oktober auch hier in Kiew eine große Eröffnungsveranstaltung haben dazu. Це доповіді, лекції, які перекладені українською мовою, отже, не треба знати німецьку мову, щоб слухати їх. І ми розпочнемо це в Україні з великою такою подією в середині жовтня. Як можна долучитися дітлахам до цього проєкту? Wie können sich die Kinder anschließen an dieses Projekt? Ja, man muss sich vorher einschreiben und sie werden alle Informationen dazu rechtzeitig bei uns auf der Webseite finden. Also ich empfehle allen www.goethe.de Ukraine nachzuschauen und dort die genauen Bedingungen für die Kinder zu erfahren. Потрібно буде записатися. Всю інформацію ми завчасно подамо на нашій веб-сторінці, тож заходьте на нашу сторінку www.goethe.de/Ukraine і там буде вся інформація про цей проєкт. Які, можливо, ще в рамках року будуть заходи для дітей? Чи буде якийсь культурний обмін між країнами або студентський обмін? Weitere Veranstaltungen für Kinder im Rahmen des Jahres, vielleicht noch Austausch, vielleicht Studentenaustausch. Also wir haben ganz viele Veranstaltungen für Kinder zum Lernen, aber auch zum Spaß haben jetzt schon am 9. und am 10. auf dem Festival hier in Kiew. Und danach werden wir immer wieder Veranstaltungen haben. Wir haben auch zwei Musiktourneen durch die ganze Ukraine für junge Leute. Und es gibt spezielle Projekte dann auch an den Universitäten, durchgeführt vom Deutschen Akademischen Austauschdienst. Ich kann das jetzt gar nicht alles erzählen, weil wir nicht so viel Zeit haben. Wir werden alles veröffentlichen auf einem Veranstaltungskalender bei uns auf der Webseite vom Goethe-Institut. Ja, und wir laden alle ein, daran teilzunehmen. Отже, буде багато подій для дітей, розважальних, навчальних вже під час фестивалю відкриття наступних вихідних. Надалі також ми будемо пропонувати багато різноманітних цікавих подій, зокрема, це буде музичне турне, потім будуть різні заходи для студентів, які організовує Німецька академічна служба обміну. Тобто, багато подій, і всю інформацію ми будемо викладати в нашому календарі, на веб-сайті, оскільки зараз немає в нас часу все представити. Заходьте на наш сайт, ви про все дізнаєтесь. Тож, будемо очікувати на таку масштабну подію. Дякуємо за те, що завітали до нашої студії і відповіли на всі наші запитання. Дякую. Німецька для українців і українська для німців. Про рік мов ми говорили з Беатою Кьолер, директоркою Гете-інституту в Україні. Допомагав нам перекладач Михайло Юрченко.